У новий рік із заборгованістю по заробітній платі. В Рожнячівському районі її невиплата становить 5 мільйонів гривень. Всі кошти, які могли ми з районного бюджету в частині перерозподілу з захищених статей видатків, незахищених статей видатків. Остання пропозиція була по відділу освіти. 812 тисяч гривень вони були виплачені по садочках, по молодшому обслуговуючому персоналу листопад місяць. Базова дотація у бюджеті 2018 року теж мала. Тому в кінці наступного року знову можуть бути проблеми із виплатою заробітної плати технічним працівникам освітніх закладів. Деякі депутати районної ради обурюються такою державною політикою, коли місцеві бюджети просто загнані в глухий кут. От ми з вами разом зараз пожинаємо плоди псевдореформаторської політики уряду. Тобто, що вони все, що можливо, скидають на нас. І місцеві бюджети покладені фактично на лопатки. Щоб ми могли думати, щоб більші ресурси сконцентрувати і виділити на розвиток, ми мусимо виділяти на проїдання. І це є бюджет проїдання. І треба говорити правду в очі і називати речі своїми іменами. Доходи районного бюджету 2018 року складуть майже 700 мільйонів гривень. Для місцевих бюджетів з'являється новий податок – рентна плата за використання природних ресурсів в розмірі 5%. Завдяки чому районний бюджет збільшить свої надходження на понад 6 мільйонів гривень. Плануємо районний бюджет 6 мільйонів 359 тисячі 600 гривень. З них рентна плата за користування надрами для видобування нафти – 4 мільйони 813 тисяч гривень. Далі рентна плата за користування надрами для видобування природного газу – 1 мільйон 539. Районні обранці підтримали проект бюджету на 2018 рік. І, як переконує голова районної ради Василь Рибчик, спільними зусиллями депутатів усіх рівнів його зможуть виконати.